Баби! Місто Тернопіль! Зустрічаємо, зустрічаємо, зустрічаємо! Час. В каждому
третого годіти. То, шановні жіночки, особливо молоденькі, запам'ятайте. Чоловікові мало його приласкати, приголубити. Олю, найголовніше запам'ятати. Коло чоловіка все життя треба вміти ролю грати. Так, як грає наша мать. Чоловіка зробить. То чого вирішує? То чого? Якої кулєри кричує? Куди сюди? Так вміє коло чоловіка обійтися. Манька, все весілля чекає. Це ти шкода? Три-три, давай. Вечір наступає, а Манька себе сібертає. Зняла свої гумаки, подивилась на цитки, накропила ті кальок, заглянула в дзеркало, та в роді виляже нормально. Кличу хлопа вже до спальні. Другий вечір наступає, а вона його пригощає. Найнаїсься хлоп нормально. І що, мама? Може, й сам прийде до спальні. Попробуй, попробуй, чака-чака. Попробуй, ні, то надо. І від любові закрутилася моя голова. Мій мармулярний, Манька твоя. Попробуй, попробуй, чака-чака. Попробуй, ні, то надо. І від любові закрутилася моя голова, мій мармулярний, я вже твоя. Во-во!